Тебе зустрів на вулиці раптово, коли із дому йшов до магазину. 2 метри відстань! Ставила умову, аби триматись правил карантину. З одного боку кляті карантини, але душа відчути хоче каску. І я тебе цілую через маску. Все згідно пандемічної доктрини. Я б запросив тебе кудись на каву, але в країні люті карантини. Закрив кафе у місті всі лукавий, тому додому кличу на гостини. Аби думки пропали всі гріховні, засади карантину не зруйнуєм. Тому як із середини, так зовні, тілами спиртом продезінфікуєм. Допоки не створився в нас з тобою один на двох міцний імунітетик, в прелюдії залишимо обоє на лицях наші маски-амулети. А потім дика пристрасть до світання, і захист вже нам точно буде зайвим, бо у вогні шаленого кохання на попіл вірус клятий весь згорає.